Фахівці та шанувальники всього, від чого залежить затишок та комфорт оселі, зустрінуться на міжнародній виставці меблів у німецькому місті Кельн. Тут можна знайти новий холодильник, що надсилає фото на ваш мобільний щоразу, коли його відкривають, разом із пропозиціями стосовно приготування вечері. Або ж нова витяжка для вашої кухні, яка витягує запах смаженого та горілого. Зазвичай люди відкривають усілякі швидкоплинні штучки через інтернет. Нове завжди трохи дратує. Усі прагнуть знайомого. Або стільці, оздоблені хутром. Таким чином речі, що вийшли із вжитку, здобувають нове життя. Стільці так і називаються – «Second Life». Природні матеріали набувають дедалі більшої ваги у внутрішньому оздобленні. Наприклад, шпалери виготовлені з моху. В пошані також такі матеріали, як метал, камінь та дерево. Тенденція полягає в тому, щоб віднайти красу у старих речах. Іншими словами, стара класика в інтерпретації третього тисячоліття. Останнім часом у Німеччині спостерігається стрімкий розвиток меблевої промисловості. На виставці очікують понад 150 тисяч відвідувачів з усього світу. До їхньої уваги представлено понад 100 тисяч одиниць сучасних меблів та внутрішнього дизайну.